У нашій ранковій студії дуже часто бувають і котики, і песики. Ми запрошуємо усіх, хто готовий доєднатися до нашої розмови. А сьогодні в світі відзначають День коня. І ви знаєте, до нас завітала прекрасна дівчина, але вона директорка креативного агентства, проте вона може зупинити коня на бігу. І саме зараз хочу познайомити вас з цією дівчиною, її звати Влада Головіна, і вона розкаже нам все про те, як знайти спільну мову з конем, як його приручити і як його навчити робити. Бути те, що хочеться тобі. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, доброго ранку. Я так знаю, що вже ми якби їхали за торами. Мені здається, якби було на коні, так було б швидше. Так, мабуть, так. Якщо можна було б, то краще б на коні. Давайте розпочнемо з того, взагалі, оскільки років ви вже з конем на ти? Я почала займатися конним спортом з літ 8. Прийшла, якби папа, слава Богу, підтримав якби мою безумну страсть. Я з дитинства рисую. І перше, що я рисувала, це були лошадки, там, коні, єдинорожки і проча історія. Тому от папа підтримав і почала займатися мене конним спортом. З 8 до літ 14 я займалася конкуром, тобто пригала через бар'єри. А зараз займаюся виїздкою. А так, дивіться, давайте розберемо. Просто я людина, яка бачила коня тільки в селі у бабусі, інколи там... І то на відстані 10 метрів. Ні, один раз мене на нього посадили, і в мене є тільки фотографія, і все. Більше нічого іншого немає. Проте, взагалі, цікаво, ось ви зараз сказали конкур. Ось можна взагалі про варіації того, що можна робити з конем? Так, найпопулярніше саме в спорті – це конкур та виїздка, два напрямки. Конкур – це прыжки через бар'єри, а виїздка, як я її називаю, це танці з конем. Ага. Це різні елементи, які ти виконуєш разом з конем. Та, це дійсно виглядає як танець, бо виступиться чи проводиться через з музикою, супроводі з музикою, і виглядає дуже гарно. А конкури – то більш такий екстремальний вид, як би драйв, емоції і польот на лошаді через препятствия. Дівчата, давайте я увірвусь у наше інтерв'ю. От ми зрозуміли, що таке конкур, що таке виїздка, так? А от я не розумію головного. От я, наприклад, вирішив займатися кінним спортом. Куди мені звертатися? Що мені потрібно для початку, аби реально їм почати займатися? Для початку, скажу так, все починається ізначально, в принципі, з виїздки. Яке би ти направлення не вибрав, там, просто, в принципі, навіть якщо ти хочеш прийти і покататися, познайомитися з лошадкою, виїздка – це базове, це те, що взаємообщение с лошадью, взаимопонимание с ней как наладить. Первое, что ты делаешь, в принципе, определяешься с направлением. Дальше, как выбрать конюшню или как же выбрать там, тренера, все зависит от твоих пожеланий. Есть конюшни, которые больше с упором на конкур, есть больше с упором на выездку. Точно так же есть конюшни, которые просто прогулочные лошадки. Так. Тут зависит от того, что местоположение на самом деле какое тебе удобное, потому что в Киеве это ипподром самый известный, но также есть недалеко от Киева, там Ирпень, Буча, куда можно доехать, и там более классные какие-то поля, на которые можно выехать, покататься, там развеяться. Поэтому выбираете место расположения, выбирается по цене, какая кому приемлема больше, потому что конный спорт на самом деле дело не из дешевых. И поэтому тут уже так каждый отталкивается, кому что более интересно, кому что более подходит. А что самое дорогое, цікаво? Дорогие занятия, само занятие, потому что это тренер, это обслуживание лошади, прокормить 600-килограммовое животное сложно, вся экипировка, которая для него покупается. Там. Когда вы приходите первый раз, вам по факту все, в принципе, выдается. А если уже дальше заниматься, то вы уже покупаете свой набор, который тоже, там, вся экипировка стоит недешево. Поэтому в целом получается такое вот... Слухай, коли, наприклад, я вирішив з конюшною, так, мене цікавить саме виїздка. Є якась процедура або певний ритуал, як познайомитися з конем? Тому що я знаю, що вони такі досить характерні тваринки, і не кожну людину вони до себе підпускають. Так, це теж є, але лошадки, прежде всего, вони люблять поесть. Сладкоежки. И для них сладкое это тот же там. Поэтому прежде чем знакомиться с лошадкой, запастись морковкой, яблочком и сахаром. Желательно все вместе. Тобто це потрібно змішати все в одній посуді? Ні. Там либо морковку даєте, либо яблочко. Обычно ще у нас завжди в кармашці, в курточці, вот эти вот сахар, который квадратиками йде, і ми как бы даємо всегда лошадки, його удобно помістити і з собою носить. А на перше знакомство яблочко, морковка просто вот ідеально. Там ви даєте лошадки, вона вже буде чувствовать твой запах, ручку і буде как бы ощущать тебя. Плюс перед тренировкой можно попросить, чтобы вы сами почистили коня.
Пока вы его будете чистить, это уже у вас будет какие-то там тактильные контакт, будет какая-то связь налаживаться и будет какое-то взаимопонимание уже строиться на этом этапе. Ну, а перші рази, коли ти намагаєшся почистити коня? Мені просто, знаєш, я стояв на відстані метра від, ну, м'яко кажучи, такого буцефала здорового. І страшненько, так? Якщо чесно, то перше за все це страшно, але я знаю, що не можна показувати їм страх, тому що вони дуже сильно його відчувають. Да, ну, лошаді, вони как бы выглядят большими, огромными, но они очень пугливые сами по себе на самом-то деле. Ого. И там 600-килограммовое животное может испугаться пакетика, который лежит рядышком или пролетает, как бы, и начнется нестись еще, поэтому он тебя боится больше, я тебе скажу так. Неочекованно. Да, поэтому тут как бы ты должен наоборот показывать то, что ты уверен, его не бояться, ну, как бы, тем более там новичкам не дадут коня, который сам по себе какой-то агрессивный, какой-то еще, ну, как бы, поэтому там, я думаю, что вот правильный там тренер даст тебе правильного коня, и ты его не будешь бояться и не должен его бояться. Я же говорю, их там можно гладить спокойно, все, и почистить тоже это без проблем. Ну, я, наверное, знаю, все, наверное, знают, что нельзя подходить сзади к коню. Так. Это вот единственное такое, то, что действительно прям не стоит делать. Ну и то, если ты его аккуратненько вот начинаешь чистить со спинки и сзади, с тобой ничего не будет, он с тобой ничего не сделает. І наоборот, може потім тебе так попрошайничати, тільки сладенько по карманам лазить. Ну, тобто, дивись, перше правило безпеки поводження з конем – це те, що не варто до нього підходити ззаду, краще стояти збоку. Так, збоку, він тебе буде бачити збоку гарно, ти його, він тебе, все буде чудово. Так, ну, хочу ще уточнити один важливий такий стереотип. Ну, якщо це, звісно, правда. Чи правда, що кінь може сам обрати собі ось людину? Ну, насчет того, чтобы сам выбрать человека, скорее у вас через время какая-то связь такая вот налаживается с лошадью. У меня была лошадь, на которой я ездила 7 лет. Ух ты. И там спустя, не знаю, где-то год-полтора, наверное, у нас уже такая с ним связь была, что я условно могла подумать, куда я хочу пойти, или там вот я сижу ровно, но я там голову направо, он понимает, что мы идем направо. Там. Ого. Я могла больше там как-то подумать, как-то сесть чуть-чуть больше по-другому, он уже понимал, что мы, допустим, сейчас пойдем быстрее. Ого. Из шага надо перейти в рысь. И вот, ну, это такое непередаваемое на самом деле ощущение, когда ты, во-первых, долго с лошадью, во-вторых, когда ты по факту управляешь им условно мыслями какими-то, и он тебя слушается, доверяет тебе полностью, а ты полностью ему доверяешь. Угу. Просто вот ощущение очень клевое. Ну, мені взагалі цікаво, як відбувається цей також підбір коня. По-перше, коня можна свого привести, чи якби використовуєш тільки того, який є? Ні, ти приходиш на конюшню і, ну, там, купити коня – це… Це я знаю, що за містом у деяких людей у них є саме своя конюшня, свої коні, і вони з ними займаються там професійно. Так, спустя время, конечно, особенно это там, если профессиональные больше спортсмены, то они уже покупают лошадь под свой уровень, под свои какие-то навыки, и дальше уже растут с этим конем, там переходят к другому уже, и да, уже занимаются на своей лошади. Но первоначально вы занимаетесь на прокатных лошадях, которые дают в прокат. Ну, ось, а нема такого, що якщо ж йдуть в прокат, тобто не одна ти нею користуєшся, ну, цією лошаддю, використовує хтось її ще для катання, чи не відбувається потім, що, наприклад, конь до тебе не так адаптується, чи, наприклад, якась ревність виникає, ну, не знаю, просто якщо я перевожу на те, що в мене є собака і кіт, мені було б не дуже приємно, якби, наприклад, мою собаку вигулювали там, ну, інші люди. Ну, вони вже, як би, там, привыкшие, скажем так, они понимают, что к ним будут разные люди приходить. Плюс в нормальных прокатах, в хороших конюшнях, это нету такого, что 15 человек на одну лошадь. Ага. Там, ну, 3 человека на лошадку, как бы вот условно закрепляется, и все. И он уже там знает, понимает, кто к нему приходит. Это там, когда прогулочный человек раз пришел, ушел, как бы, то это да. А если вот вы уже на постоянное занимаетесь, за вами там закрепляют лошадь, на которой вы ездите, и вы вот ездите уже только на ней, и она знает именно непосредственно тебя, и вот ты с ней уже налаживаешь дальше контакт. Мы зараз хочу вам показать самое... цього коня, про якого ми зараз говоримо, разом з вами. Можемо зараз вивести на екран, ось подивіться, шановні глядачі, як це красиво, дуже гнучно і дуже ніжно. І от скажіть, що да, кінь, він там вольовий все ж таки, так. Але як в поєднанні з тендітною дівчиною це все круто має вигляд, ну бомба. Ти знаєш, мене більше за все вражає те, наскільки кінь підкорений.
Ну, він не зломлений, але він підкорений, він розуміє, що ти авторитет. І якби, це я до того плавно переходжу, що у коней є така специфічна здатність, вони, коли ти сідаєш на них верхи, вони тебе підлаштовують під свій ритм. А як зробити так, щоб коня підлаштувати під свій? Чи це неможливо? Ну, звісно, можливо. Ти ж ним керуєш насправді. Тут так. Є. Якщо він під твій ритм, то там він побіг собі травку жувати і все, і ти там нічого більше не зробиш. Ну, бо дійсно це там в середньому 600 кілограмів. Я, наприклад, важу там 58. І справитися з там набагато більшою істотою, це тяжко-важко. Але це правила, які вам тренер буде пояснювати, ну, перш за все, там, як з поводом працювати, як з шенкелем правильно. Шенкель – це ось ця частина, ми там не п'яточко, ми б'ємо коня, а перекладаємо цю частину ікри до коня. Виходить збоку. Так, збоку ти прикладаєш, і як ти керуєш там швидше, то ти більше ножки прикладаєш, там ще швидше, то ти там п'яточкою можеш там додати, і ну, там, руками, звісно, ти постійно ти з ротом коня і руками постійно так. Маєш зв'язок. І він це відчуває, коли там що тобі потрібно, він розуміє. Також там положення твого тіла. Це завжди так і рівненько, ручки там. І корпусом ти також підстраюєшся під нього, він під тебе. Він розуміє, куди тобі краще. От як я кажу, коли в мене був зв'язок з конем, я там могла трішечки ось там направо, він вже розумів, що ми йдемо направо. Там, ну і звісно, там поводом та ножкою також дорабатуєш. Ну, це все насправді тренер більше пояснює, якби коли, куди, як і як з яким конем краще працювати. Бо є коні, які краще відзиваються на руку, краще, які відзиваються на ногу. Це вже такий, знаєте, зв'язок з конем, який так. Там пояснює тренер, там його особливості того коня, і ну, підстраюєтесь вже друг по друга. А мені взагалі цікаво, все ж таки, якщо ми поговоримо про ритуали певні. Mm-hmm. От усього якісь там свої ритуали, якісь свої домовленості. Чи є перед тим якось виходити на змагання ритуал з конем, поспілкуватися з ним, чи можливо ще щось, чи обов'язково, щоб справи його копита відступив на поле? Є якісь такі? Якісь прям такі ритуали. Ну, скоріше всього, у кожного свій ритуал є зі своєї лошаді. В кінці кожної їзди, якщо це хороша їзда була, там та дуже хороша, не хороша, ми завжди хвалимо лошадку, обов'язково гладимо її по шиї. І у нас, я ж говорю, завжди сахарочок в кармані, який ми от зверху лошадки теж даємо, і вона довольна і розуміє, що вона молодець. А мені ще цікаво, сказала, рівна спинка. Я одразу згадую, як ми сидимо з Максимом на цих білих конях у нашій студії, інколи так спинку починає туди-сюди крутити, а це виходить поєднання кінного спорту. Ну, якщо люди займаються спортом, вони займаються для того, щоб підтримувати своє тіло у фізичній формі. Якщо займатися саме кінним спортом, для чого? От, наприклад, я вже зрозуміла, що буде осанка. Що ще можете сказати? Я на самом деле скажу, что все подтягивается, потому что это и осанка, это ноги, прежде всего, которыми мы держим лошадь. Пресс точно так же, потому что при каждом там, ритме, темпе лошади, ритме мы ну, встаем и держим все в напряжении тела. Руки снова такие, которые как бы там напрягаются. Ну, на самом деле все тело там очень хорошо подтягивается, наверное, каждая мышца, которая у нас есть. А потрібно до тренувань з конем ще якось, ну, умовно кажучи, там, 2 рази чи 3 рази на тиждень ходити підтримувати свою фізичну форму? Да, конечно, ну, во-первых, там ты не будешь каждый день переезжать к лошадке, как бы обычно там это находится снова-таки за Киевом, и если там не жить, то как бы сложно. Поэтому, ну, в любом случае, там, поддерживать свою какую-то форму надо. Плюс обязательно растяжка, потому что мышцы как бы очень ну, зажимаются, и всегда после там тренировок надо уделять время растяжке. Mm-hmm. Так. Так, ну, у мене тоді ще одне питанечко, так під'їжджає на коні до нашої студії. У мене колись був досвід іпотерапії, це коли от без збруї на коні, ти там можеш полежати трішки, і наче такий, знаєш, ну, давай будемо чесними, найприємніший масаж, який мені коли-небудь в житті робили. Я, якщо що, вибачаю зараз. Ксюша, масажист. І чи є такий ось масажний ефект від заняття кінним спортом? Ну, масажний прям я бы не сказала, но снова-таки ты, прежде всего, ты делаешь разминку на лошадке, как бы, поэтому ты уже там прорабатываешь всю спину, все ножки, ручки, там, голову, шею. И, конечно, под ритм лошади у тебя как бы и твое тело тоже двигается. Это, я там не скажу, что это какой-то массаж, но определенная гимнастика, которая прорабатывает так. Мышцы, которые не прорабатываются в обычной жизни, они задействуются в конном спорте и помогают. Ну, знову-таки, укріпляються мишці спини,
все держится, осаночка та же появляется. А я маю запитання так само. Мені цікаво, от, як розумію, ти не боїшся коней і не боялася? Ні. А от є просто категорія людей, які навмисно приходять для того, щоб позбутися цього саме страху перед великим таким могучим конем. Чи дійсно це допомагає? Як от взагалі, можливо, ти знаєш, на практиці відбувається цей момент, коли людина боїться, і як поступово їй входити в цей контакт з конем? Я приводила своего племянника маленького, ага. Там он, ну, пони не боялся, все, а потом, когда видел, когда я езжу, такой, большая лошадь, такой, я говорю, ну, идем, он, не-не-не, не пойду, такой стоял. Потом, ну, снова такие, я ему там, я показывала на своем примере, как я кормлю лошадку, что вот там, не боись, видишь, он у меня с ручки кушает, я его могу гладить, могу за ушко там дергать, и ничего он со мной как бы не сделает там. А, вот точно так же и человеку на своем примере показывать, что там лошадь тебя не тронет, все будет хорошо там. Понятно, пальцы в рот ей совать не стоит, но погладить его, пообщаться с ним, ну, абсолютно возможно, можно, нужно. И когда ты видишь, не знаю, свое отражение в этих огромных глазах, то уже какая-то такая внутренняя любовь и страх, я думаю, он проходит. Ви просто сказали зараз про те, що краще руку не давати, да, щоб кусали. І я просто згадую, коли я ось буквально літку на фермі була кінні, даю яблучко, а йому прям хочеться мене впустити за руку. Я йому знову яблучко, він мене прям за руку. І це була прямо охота на мою руку. Хоча, кажу, я коней не боюся, але якась у нього антисимпатія до мене виникнула. Ну, вони завжди беруть губами своими, там, не зубами, а губами берут. И просто главное не вот так вот яблочко ось ему так давать, а вот, да, ты пальчики как бы вниз кладешь, вот сюда вот кладешь, и вот так вот его кормишь. Знаете, тут окей, але він отак, сбоку заходить, щоб підкуси, тобто я розвертаю, він збоку. Может, ему там яблочко не понравилось с моей стороны. Так. Ми сьогодні багато чого цікавого дізналися. Є один ще момент. От перше правило безпечного поводження з конем ми зрозуміли, так? Не підходити ззаду. Або стояти на відстані там метрів 3-4. Ну, безпечного. Які є ще ось такі правила безпеки у конному спорті і взагалі у правила поводження з конем? На самом деле, максимально себя обеспечить – это, ну, там, никаких резких движений там с лошадью не проводить, потому что снова-таки они пугливые, и главное там не прыгать, не танцевать, не бегать, не скакать перед ним. И перед тренировкой, собственно, у вас должна быть защита, ну, на себе. Это шлем обязательно так. Вы одеваете и защитный жилет. Вам должны его выдать. Это как бы максимально, чтобы вы себя обезопасили. И, ну, уже будучи сверху, понимать, что лошадь, я же говорю, может испугаться пакетика, который там будет лежать, еще чего-то. И вы вот заранее, если уже будете его видеть, там, не надо вот там идти напролом к этому страху лошади, ну, там, который может быть, а там плюс-минус аккуратненько понимать, там, пройти сначала шагом, понимать вообще, как лошадка на что реагирует. И тогда уже больше передвигаться каким-то там быстрым темпом и движением. Ну, мені взагалі ще цікаво, якщо ми говоримо вже про те, як підготуватися, там, як з конями знайти спільну мову, всі ці моменти, найцікавіше все ж таки змагання проходять, тому що ми не всі це прекрасно знаємо, взагалі ми це не знаємо, як я б сказала, навіть ну, так. Давай будемо серйозно, тому що, ну, ми бачимо тренування, наприклад, на ВДНГ, як це відбувається, але саме як процес змагань, якого вони є рівня, до якого рівня можна дійти, можемо тут дальніше? Да, ну, есть в конкуре разные виды, есть в выездке, там это средний, малый и большой призы. Ну, как бы, я не думаю, что это прям надо вникать туда, но сам факт, что вы можете там получить кандидата мастера спорта и можно дойти до мастера спорта. А соревнования проходят, в конкуре все предельно ясно. Там высота разная, есть барьеров, которые преодолеваются, и плюс зависит от скорости. Как бы выиграет тот, кто быстрее пройдет все препятствия, определенный маршрут перед началом старта, вам дают определенный маршрут, по которому вы проходите. Кто быстрее закончит и кто не опронит там жертву, жертву не единую. Выездки, скорее, тут такой присутствует момент человеческого фактора, потому что это какие-то красивые движения, красивые элементы на лошади, которые оценивают судьи и вот оценивают, как бы, словно на свой взгляд. Ну, тоже, конечно, там по своим есть параметрам, но это больше вот именно человеческий фактор оценивания происходит. А тут є один момент, от красиві ось ці рухи коней. Як вчити їх? Наскільки вони взагалі піддаються дресуруванню? Тому що я свою кішку ще не навчив говорити. Ну, ти розумієш, якщо паралелі проводити. Так, ну собачку ж ти навчив сидіти, лежати.
лежать і просять, ну, як би, да. А от коня, щоб він ось так от робив, ну, я пам'ятаю з цього. Ну, красиво. Да-да. Лошадь, ну, во-первых, їх учать самого, як би, там, детства, у них є родословне, к чому вони, там, например, у него там прыгал папа, значит, и он будет прыгать. У него там папа был выездковой лошадью, значит, и он будет выездковой лошадью. Их с самого детства уже учат этому. Это все зависит от того, как их заезжают, там плюс-минус начинает в 3 года заезжать коня, и учат этим всем движением. Постепенно, я же говорю, есть разные уровни лошадей, это там, которые готовы на малый приз и которые готовы на большой приз. Ты там сам его не научишь, а это скорее с опытным тренером, который уже будет его объезжать и учить всем элементам. А от мені ще дуже цікаво. Окей, ми навчилися на одному коні це все робити. Якщо, наприклад, ти підходиш до іншого коня, наприклад, це взагалі в іншому місці, і за рахунок тих навичок, які в тебе є, чи зможете знайти спільну мову з іншим конем, не да, зі своїм? Да, конечно, зможеш. Ты понимаешь вообще в принципе общение с лошадью, как происходит, и как бы точно так же налаживаешь связь с ними, же говорю, там сначала вкусняшкой почистить и прочее, ты узнаешь уровень лошади, на которой, ну, с которой ты новую идешь знакомиться, понимаешь, к чему она готова, что она умеет, и с навычков, которые у тебя уже были до, идешь к другой лошадке и точно так же налаживаешь с ней связь. Класс. Так, ну мы зрозуміли, що можна налагодити зв'язок між конями. Ти знаєш, є один дуже важливий момент – це робота на корді саме з конем. Розкажи, у чому важливість цього? Іменно з лошадкою робота на корді. А люди також працюють на корді? Да, ну от новички, їх скоріше перше заняття – це відбувається на корді. Тебе садять на лошадку, беруть на корду, і ти по кругу как бы, делаєш, розумієш вообще такт лошаді, розумієш, відчуваєш, і тільки коли ти вже плюс-мінус її будеш розуміти, тоді тебе вже можуть відпустити в поле, там, ну, в поле або в манеж критий якийсь, і там вже більше продовжувати заняття. А так, чоловіка, прежде всего, спочатку тільки з кордою працює на лошадці. А скільки часу на корді повинен провести новачок? Ну, кто как на самом деле, кто-то может там ощутить и понять лошадку за полчаса, и тебя там могут отпустить. Ну, в среднем я там скажу, что первые два занятия будут точно проходить на корде, а потом тебя уже могут отпустить в поле. Так, ну а потім, коли тебе, а коли ти саме працюєш на корді з конем, це ж як певна гімнастика для нього? Чи як це? Ну, для нього, звісно, да. Коли вот именно прорабатывает лошадь на корді, это определенная гимнастика для лошадки, это определенные элементы вот учатся, как там собирать голову, шею, прорабатывают мышцы даже определенные с там движениями лошадки. Это для нього такая определенная гимнастика, да, и, ну, обучение лошади тоже. Ага, тобто саме якщо ми хочемо навчити чомусь коня, то це краще робити на корді, а не в да, це там переходити в різні темпи, ритми, там є как бы лошади, которых там і под... плюс на больших конюшнях, ну даже там небольших, там 5-10 голов, не всегда есть возможность проработать коня под седлом. І как бы корда это выход, когда там так может любой там я как бы тренер взять. У мене таке враження, що він вирішив відкрити свою кіноферму і так все детально розпити по всім моментам. А як, а куди, а де тренувати? Дуже цікаво. Успішний успіх. Курс продається за $99.99. Так, подожди, я ж в долі. А я можу це все якби організувати. А-та-та-та-там. Все, бачите, зійшлися, як завжди, у ранковій студії починаємо з цікавої бесіди з нашими унікальними гостями, а потім переходимо до того, як створити власний бізнес. Нормально. Нормально, схема працює, друзі. Ми сьогодні, знаєте, долучилися до святкування Дня коня і дізналися усі подробиці, завдяки яким можна з ними знайти спільну мову. Просто тепер, якщо ви приїжджаєте до бабусі в село, ви бачите коня, просто підходите, гладите, обов'язково нагодувати. Смаколики. І все нормально буде. Бабусі краще лучше... в селі, вони особливо, к ним краще акуратно підходити. А до речі. Чому? Так. Да. Потому что это больше они не привыкшие же, что там они больше работают в упряжках и не привыкшие, что к ним вот так вот все подходят, там ездят на них и там кормят, гладят. Они скорее привыкли, что они в поле пасутся, их определенный человек забрал потом, в упряжь взял, и они ездят. Поэтому в поле это другой вид лошадей, это не спортивные, которые стоят в конюшне и привыкшие к тому, что там любой человек может его там покормить, перейти. Поэтому с лошадьми, которые стоят в поле, надо быть предельно вот осторожными и аккуратными. К ним лучше просто так не подходить. От, бачиш, добре, що ми згадали. Да-да. Тобто вони просто знають тільки свого хозяїна і все.
Ну вот условно да, потому что они более, ну все-таки животное же это дикое, как бы лошадь, так. И вот которые в поле стоят, которые в селе, в бабушке, они вот как раз больше относятся к тем, которые дикие. Плюс еще же есть разница в возрасте лошадки. В 3 года она вообще будет там бегать, скакать, mm-hmm. прыгать и там дурачиться хотеть. Mm-hmm. И человек просто, в принципе, даже может испугаться сам и испугать этим коня. Oh. А если там лошади лет 15, она уже более спокойная, такая как бы податливая, там уже плюс-мінус, можна краще подойти і знайти общий язик з ній ближе. Знаєте, що я згадала? Раніше казали, якщо грива у коня дуже довга, то це, як типу, каже про його більшу силу, про якусь таку могутність. Це правда чи ні? Взагалі, як підстригають зараз гриви коня? Да, підстригають, особливо на соревнования. Це, ну, как бы підстригають гриву, либо заплітають в там косички, це удобні. Ну, я бы не сказала, я такого там даже не слышала по поводу грива, чем длиннее. Это зависит от породы еще лошади, потому ага. что там есть фризы, у которых что хвосты, что гривы длиннющие, красивенные, есть, которых там не такие они. Ну, это еще больше скорее от породы зависит. А породы, які краще піддаються, які гірше? Чи це вже так? Ну, есть прям спортивные там немецкие лошади, это да, они прям вот у них заложены, наверное, с детства еще. А есть там наша украинская верховая тоже, которая очень хорошо поддается, все, mm-hmm. и у нас много как раз их ездят, стоят на ипподромах и прочее, поэтому каждой лошадке есть свой тренер, свой подход и своя родословная. Главное, ну, как бы, тут больше смотришь по родословной лошади. Ну, а є бабусина польова, яка не передається дресуруванню, проте на її тлі можна зробити фотографію. От так от. Ну, так. Давно в тебе не було, напевно, якихось нажаханих таких моментів. Треба відвести до коня. До речі, вони лікують. Лікувальні властивості у коней дуже популярні. Так, звісно. Ну, та ж іпотерапія, яку ти вспомнил, или просто вот общение даже с лошадью, ну, я теж от много знаю, які є лічебні такі свойства. Я знаю, просто у мене товариш, колись він страждав на депресію. Ми привезли його в село, поставили перед польовою конячкою, так там ні депресії, нічого. Знаєте, 100% позитив. Клас. Я не думала, що ми настільки лікуюсь. Слухайте, треба, їду в село все. Мене звати Макс Сербін, і з власного досвіду можу сказати, що запорука успішного дня – це актуальна інформація. На нашому YouTube-каналі «Правда тут» інформації занадто багато. А мене звати Ангеліна Таран, і ми вкотре дякуємо вам за те, що ви завжди з нами. Ми намагаємося створювати для вас цікавий контент, а від вас потрібно трішечки підтримки. Коментар, лайк і вподобайка.